28 лютого відбувся районний семінар вчителів музики у загальноосвітній школі номер 1, де вчитель музики Зарічна Надія Васильівна провела відкритий урок у 2-му Г-класі на тему «Подорож у чарівний світ музики». Також відбувся тематичний вечір, присвячений 65-річчю основоположника української естради, автора невмирущих пісень, талановитого композитора, живописця, героя України, херовимського ангела Володимира Івасюка. Звучало багато відомих пісень та поезії Володимира Івасюка, які виконали учні та випускники школи. Хай це пісня Івасюка, як і пісня Білозора, як і пісня
багатьох українських талановитих митців надає нам наснаги, духу, мужності у такий тривожний, але героїчний час. Хай те, що робиться на благо України, знаходить Господні благословення. Слава Україні! Залучив.net.